Павло Нарожний, військовий експерт, співзасновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт з нами в студії. Павло, вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Давайте, мабуть, почнемо з того, що ми всі пережили на свята. Ми бачимо про те, що трошки змінилася тактика терористично-ракетних атак ворога. Чи в мене склалося правильне враження, ніби вони справді тепер воюють по-іншому, просто засипають великі міста снарядами, ракетами і дронами в максимальній кількості, вже особливо не цілячись у військові об'єкти? Так, тактика ворога, вона змінилася, змінилася помітно. Якщо масовані атаки, які були рік тому, вони були спрямовані, сфокусовані на об'єктах енергоінфраструктури, то зараз ми бачимо удари як по об'єктам енергоінфраструктури, так і по об'єктам ВПК, по промисловості, по економічним центрам, по іншим центрам. Дійсно, таких масованих атак ми ще не бачили. Що вони роблять? Вони спочатку засипають величезною кількістю дешевих дронів. Це робиться для того, щоб виснажити ППО, для того, щоб ми відстріляли ракети. І в той момент, коли ЗРК перезаряджається, в цей момент вони розраховують по часу, йдуть крилаті ракети та балістичні ракети. Але навіть в таких важких умовах ми бачимо ефективність роботи наших повітряних сил на рівні приблизно 75-80%. В залежності від напрямку, в залежності від типу ракет і так далі. Всі балістичні ракети, всі 100% ми збиваємо. Пане про Павло, це хочеться, можна уточнити? Власне, просто про кінжали ми вже багато говорили з редакторами сьогодні про те, що з десяток кінжалів за один захід, такого раніше не було. Вони хочуть якісь конкретні, кожна з них мала якийсь конкретний об'єкт. Більш ніж впевнений, що саме так і було. Тому що кінжал несе, на жаль, велику боєголовку вагою до 500 кілограм. І, в принципі, його достатньо, щоб знищити там ТЕЦ, або, скажімо, там станцію там аерації Боротнічевського, або такого об'єкта, такого приблизно масштабу. І більш ніж впевнений, що вони стріляють по різним напрямкам, по різним цілям. Пане Павло, напередодні з Білого дому пролунала заява про те, що під час двох масованих атак, які відбувалися 29 грудня і 2 січня по Україні, кілька ракет, які були випущені по Україні, були ракетами з Північної Кореї. І в цьому зв'язку у мене до вас два запитання. По-перше, чому ця комунікація і повідомлення цієї новини йде зі Сполучених Штатів? Чи вони особисто, чи їхні представники на місці змогли ідентифікувати ці уламки? Чи просто вони вирішили про це заявити з подачі української сторони? А по-друге, як це може змінити геополітику цієї війни? Я більш ніж впевнений, що на місці спочатку Джон Кірбі, він сказав, що одну ракету змогли, точно відомо про одну ракету, що її ідентифікували. Подробиці мені невідомо, які в мене є версії. Перше, що уламки цих ракет відправили на ідентифікацію американцям. Це раз. По-друге, у Америки є своє угрупування супутників, достеменно технічні відомості нікому не відомо, але точно відомо, що вони фіксують всі пуски всіх ракет. Тобто вони могли знати, де запустили, де її транспортували і так далі. Тому, можливо, саме тому вони перші узнали. Варіант номер два. Наше військове керівництво могло знати, і ця інформація використовувалась для роботи з нашими союзниками, для того, щоб отримати нову зброю, для того, щоб підвищити тиск санкціонний на Росію і їх союзників. І як це змінить геополітику? Як це змінить? Ми вже знаємо, що Північна Корея, Іран допомагають, точно передають зброю. Треба підвищувати санкціонний тиск, можливо, інший тиск вести. Знищувати, допомагати Україні знищувати транспорти, які перевозяться, і так далі. Тобто, іскати якісь шляхи для зупинення цих осі зла. Питання, що це для нас означає, наскільки це може посилити російську потугу? Так, нічого приємного в цьому немає, в цих ракетах середньої дальності та малої дальності. Але навіть в цьому повідомленні Джон Кірбі сказав, що ракета впала в чистому полі. Тобто вона не достигла своєї цілі. Боєприпаси Північної Кореї, вони традиційно дуже низької якості. Звісно, там, навіть якщо 20-30% там будуть долітати, нічого приємного в цьому немає. Треба, що від союзників отримувати зброю, така, щоб знищувала ці ракети до моменту їх пуску. Мова йде про далекобійну зброю. І, я так розумію, F-16. Вже нам обіцяли під кінець нового року зараз, що ось вони почали, російські пабліки вже спалили там ледь не десятки F-16. Коли, ваше бачення, ми можемо почути їх в українському небі, розуміти про те, що наша система ППО, ПРО отримала ще один шар захисту. Я більш ніж впевнений, що мій прогноз, я його завжди кажу, що це лютий-березень. Тобто є різні повідомлення, коли починалися тренування. Тренування – це 5-8 місяців, але наші пілоти, вони дуже мотивовані. Звісно, першими підуть найбільш грамотні, найбільш розумні хлопці. Тому
Я сподіваюся, що лютий і березень ми побачимо в 16-му. Давайте ще нагадаємо нашим глядачам, що не так давно прем'єр-міністр Нідерландів Рюте наголосив на тому, що Україна вже отримала накази військові передавати F-16 Україні. А скажіть, будь ласка, а ми цивільні якось зрозуміємо, що F-16 працює? Я чому питаю? Тому що ми ще не знали, що це патріот, але коли він бахнув в Києві, ми зрозуміли, це ще щось новий звук. От F-16 якось звучатиме інакше? Чи буде зрозуміло, що це воно, навіть нам? Він тихіший за радянські винищувачі. В ньому стоїть не один двигун, а не два двигуна, а один двигун стоїть раз. Але більш ніж впевнений, що ми побачимо його діяльність геть по-іншому. Перша ознака роботи Петріота на, не Петріота, якоїсь невідомої системи ЗРК, яка зараз працює в Херсоні, це падіння російського Су-24 біля острова Зміїний. Ну, тобто там, де ніхто його не міг достати. Потім три штуки Су-34 впали, а потім ще два Су-34 впали. Тобто діяльність F-16, в першу чергу, це буде по результатам, по повідомленням Генштабу, а не по тому, що ми можемо почути в небі українському. Павло, хочеться поговорити, якщо можна підійти до карти, хочеться знову-таки традиційно пройтися по лінії фронту, розуміти, де зараз найгарячіше. І оця тема, яку ми обговорювали з Марічкою перед початком цього ефіру, це заява британських журналістів з посиланням на британську розвідку про те, що зараз на карті має з'явитися ще одна гаряча точка – це Харків, що росіяни величезні війська там зібрали. І навіть дату вже озвучили – 15 числа, коли там має початися масований варіант. Яке ваше бачення, чи може зараз Харків теж запалати? І ну, чи готові ми? Ну, по-перше, для того, щоб ворогу дійти до Харкова, їм треба перейти дві водних прегради, дві річки. Ми вже бачили багато разів, як ворога ми зупиняли саме на таких водних переградах, коли знищували при форсуванні річок, знищували ворога. При самому негативному сценарію мова йде до відступу до водної перешкоди. Але наразі ознак цього немає. Да, там є доволі потужне угрупування. Але цьому потужному угрупуванню треба пройти Серебрянський ліс, в якому знаходяться наші хорошо мотивовані, хорошо навчені. Можете показати? Да, Куп'янськ, да, я вибачаюсь тут. Так, Ліман. Зараз, секундочку, Слов'янськ, це трішечки інша історія. Зробіть нам весь схід, будь ласка, режисера. Дякую. Дивіться, у нас є річка Старий, Старий, це старість називається, Старий Оскол. Вона знаходиться там, де в Куп'янському районі. Я вибачаю, що сьогодні у мене важко з географією. Да. Водна перешкода, ось вона знаходиться. Вона видна на карті. Да, вона видна на карті. Там у нас да, сьогодні в мене вискакують, вибачаюсь, всі назви там з голови. Там просто, кажете, про Серебрянське лісництво, там кажуть, що жодня вже дерева не лишилося, одні пеньки. Там, да, ось, там ну, важко такі з деревами, тобто там постійно йдуть обстріли, але все одно річку проходить дуже важко в будь-який час. Взимку, влітку і так далі. Вона, ну, поки що, знов-таки, ознак немає, що ми там збираємося відступати, але якщо ворог акумулює достатньо сил, достатньо військ, то ця річка, вона стане таким рубежом. Якийсь ознак для того, що ворог збирає ударне групування і буде переходити кордон з боку Росії, ну, поки що немає. І все, що відбувається, все відбувається на ділянці біля Куп'янську. Ну, тому споглядаємо, у нас зараз інших варіантів немає. А питання є, враховуючи, зараз ми поговоримо про Куп'янськ, Бахмут, Авдіївку. В них лишився ще потенціал? Ну, по-перше, там, як вони досі вже майже другий місяць можуть такої інтенсивності спалювати своїх людей просто на кількох напрямках одночасно? Чи є в них кому ще загрожувати навіть теоретично Харкову? Крім люди у них, на жаль, є. Але головне те, що ми повинні розуміти, для того, щоб їм наступати, їм треба велика кількість техніки, не тільки людей. Ми це бачимо на Сватівському напрямку, Авдіївському напрямку. Для того, щоб прорвати українську оборону, вони можуть дійсно закидувати величезну кількість людей. Але зупиняти такі атаки набагато легше, ніж прорватися, ніж атакувати. Тому
кількість людей зараз, ну, в цьому конкретному в цій ситуації, для того, щоб зробити швидкий прорив, вона не має значного значення. Пане Павло, а чому ми вже другу зиму говоримо про наступ росіян? Тому що коли ми плануємо наше або говоримо про наші контрнаступальні операції, зазвичай йдеться про весну, про літо. А чому росіяни здатні наступати взимку? Згадаємо, що якраз наступ на Бахмут, він теж, його апогей був минулої зими. Найбільш такі важкі бої були за це місто. Тому що наступ відбувається в першу чергу великими кількостями піхотних груп. Да, і на той самій Авдіївці ми бачили декілька хвиль використання бронетехніки. Вони всі були знищені. І всі, ну, в лапках успіхи, які мали росіяни, вони відбулися завдяки втратам десятка, а то й сотень тисяч піхотинців на цих напрямках. Да, людей у них багато, вони можуть досягнути якихось успіхів, але мова там про швидкий прорив, що вони зможуть пройти від Куп'янська до Харкова, ну, це мало реалістично. Можемо пробігтися по ситуації: Куп'янськ, Бахмут, Авдіївка. Авдіївка. В Авдіївці, на жаль, є деякі тривожні повідомлення. На півночі від Авдіївки ворог мав деякі успіхи біля Степового, він відкинув наших бійців, але потім ці позиції були повернуті. Але ситуація там доволі важка і доволі серйозна. Ну, тобто, з обережністю треба ставитись. Мова йде про Степове, воно ось десь тут знаходиться у нас. На Бахмуті ворог також мав деякі успіхи, вони наблизились до Часового Яра, але оборона там тримається. Я більш ніж впевнений, що будуть прийняті міри і ворог буде, ми будемо контратакувати на цих напрямках. На напрямку на Роботино ми відійшли, ну, на відстань приблизно кілометр-півтора кілометра і зайняли більш зручні позиції. Ворог атакував, ми контратакували. І зараз Роботино... Це Запоріжжя. Давайте піднімемо карти, якщо у нас є Запорізька область. Можливість. Угу. Так. Да. Мова йде про цю ділянку фронту. Це весь український контрнаступ, який влітку відбувався, це от приблизно 15-17 кілометрів, які тут була прорвана лінія фронту. Вона дуже важлива. Чому? Тому що ми тут прорвали дві, ну, може, там, наблизились до третьої лінії оборони. І якщо цю ділянку фронту ворог відвоює або ми відійдемо, це означає те, що ми знову будемо проривати ті самі дві лінії оборони. Зараз ми трішечки відкатилися, але мова йде там не про 10 кілометрів, мова йде там про один приблизно кілометр. Херсонщина, наші кажуть, що там є якісь позитивні у нас новини. Херсонщина, да. Все, що ми бачимо, що ворог робить величезну кількість спроб скинути цей плацдарм, який ми тримаємо. Завдяки невідомій системі ЗРК, яка збиває літаки, головної загрози авіаційних ударів керованими авіаційними бомбами, ну, можна сказати, що там немає, ну, або суттєво зменшилось. І саме головне, що зараз ворог називає ділянку дорогу від Радянська до Олешків дорогою смерті. Бо там працює артилерія, там працюють FPV-дрони, інші дрони камікадзе, які скидують, і у ворога в Олешках величезна проблема з логістикою. Це питання часу, коли їх відріжуть і коли їх викинуть з Олешок. А якою ви взагалі бачите перспективу цього плацдарму, враховуючи, що попереду три зимових місяці, так? Тобто той час, коли ми не наступаємо? Просто, да, я уточню питання. Багато хто говорив, що сенс плацдарму є тільки для того, щоб його розширювати і йти вперед. Робити плацдарми, стояти притиснуті до річки, ну, логіка така. Ну, по-перше, ми точно не знаємо, що там відбувається. Угу. Ми, так, по повідомленням морської піхоти офіційних нас, там, в сторінцях, в фейсбуках, в інших джерелах, ми знаємо, що плацдарм розширюється. Що я бачу з тактичної точки зору, да? Тобто він знаходиться приблизно ось тут у нас. Угу. Тактична ціль, перша ціль – це Олешки. Все постачання до Олешок іде, отут у нас є населений пункт, який називається Радинське. Отут у нас знаходяться Олешківські піски, найбільша в Європі пустеля. Ну, тобто через неї пересуватися практично нереально. І все постачання йде по цій дорогі. Цю дорогу вже можна сказати, що була перерізана. З Олешок ведуться постійні артилерійські обстріли по Херсону. Херсон дуже страждає саме від ударів артилерії ворожої. І тактичну ціль, як я її бачу, це відрізати Олешки і звільнити Олешки. А стратегічна ціль, ось вона, перешийок. Ось тут у нас знаходяться мости, вони вже були знищені ударами ракет «Штормшедо». І не відновлені?
Складне питання. Більш ніж впевнений, що їх би добивали, якщо б вони відновлені були, якщо б це була б серйозна артерія для постачання. Якісь переправи вони робили, про це була там інформація. Да. Але насправді головне – це не мости, головне – це залізна дорога, яка тут у нас є біля Армянська. І ця гілка, вона дуже важлива для постачання цієї всього групування, яке зараз воює на ділянці Токмак, Мелітополь і так далі. І... Але один з ударів був теж по залізниці там. Залізницю, на жаль, дуже швидко можна відновити. Якщо мова йшла, скажімо, про мост, і мост був знищений, якщо ділянка там на відкритій місцевості, її відносно легко можна там за декілька тижнів відновити. Тому більш ніж впевнений, що залізна дорога там функціонує в якійсь мірі. Пане Павло, сідайте. Хочеться спитати новину також, яку активно обговорюємо. Бійці Головного управління розвідки і оборони України здійснили рейд в Білгородську область Росії, завдавши відчутних втрат ворогу. Які там задачі могли виконувати? Білгородська область, ворог там тримає велике угрупування. Це угрупування постійно наносить удари, диверсійні групи заходять до нас і, на жаль, мають деякі успіхи. Ось це відео ми дивимося. Так. Да. І головне завдання – це знищувати інфраструктуру. Ну, тобто всі ці підрозділи, які російські, які там стоять, їм треба постачати воду, їм треба постачати паливо і так далі. І саме головне – це сковуючі дії. Показати, що ми там є, що ми можемо наносити удари, щоб ворог не міг використовувати ці підрозділи, які стоять в Білгородській області, на інших ділянках фронту. Так само ГУР повідомляв про те, що вони так само мали успіхи в цих сковуючих діях. І в Криму вони заставили величезне групування ворога охороняти Крим, хоча вони могли воювати, ну, скажімо, в Куп'янську. Пане Павло, в телеграм-каналах з посиланням на росіян, зокрема, дуже так сьогодні популярна є непідтверджена новина про те, що Збройні сили України ударом по окупованому Криму могли вбити начальника Генштабу Росії Герасимова. Наскільки ви скептично ставитесь до цієї новини? Судячи з вашого обличчя, дуже скептично. Дуже давайте скептично. Так, а можна по-іншому підводу? От я бачу Вашингтон-Пост, вони кажуть, нові розвідувальні можливості України завдяки співпраці з партнером дали можливість провести низку ефективних спецоперацій, ліквідувати багатьох ворожих командирів, серед яких ледь не опинився Герасимов. От ледь не опинився, ну це схоже на правду. Чому так? Тому що я більш ніж впевнений, що Герасимов, Шойгу і Путін, вони дуже близько, не наближаються до тих міст, куди хоча б суто теоретично може долетіти хоч якась українська ракета. Тому я дуже скептично до цього ставлю. Про інше військове керівництво рівня там до генерала абсолютно реально. А от про Шойгу, Герасимова, думаю, що ні. Окей, дякуємо за те, що пояснили нам, що відбувається наразі на фронті. Будемо говорити і далі зараз, зокрема, про Бахмут. А поки Павло Нарожний, військовий експерт, співзасновник благодійної організації «Реактивна пошта», був з нами в прямому ефірі. Дякуємо.